Всім привіт! Мене звати Ростик. І сьогодні я хочу відкрити для вас свіже українське видання настільної гри Munchkin Warhammer. Давайте подивимося, що всередині. Що мені завжди тішить мене в третій планеті, те, що вони до перекладу відносяться дуже, напевно, відповідально, і видно, що вони вкладають душу. Тобто там всі попередні манчкіни, там переклад просто неймовірний. Ох, яка тут коробка. Ну, як завжди, ми маємо дві колоди карт. Карти скарбів, карти дверей. О, кубик. Я вам фоточку вставлю. Він кастомний, це незвичайний кубик. Правила. Правила у нас мають 11 сторінок. Цікаво, чи цей манчкін відрізняється за правилами передніх манчків. Висічка карт дуже хороша. Я бачу, вони... Ой, перепрошую, як одна по складанні. Карти цупкі. Я думаю, що фанатам Вархаммера ця гра має зайти, адже в ній термінологія взята з гри Всесвіту Warhammer 40 000. Отже, тут перша карта, яку я так відкрив, це прокляття, провтикав Астрономікон. Мабуть, Астрономікон в Вархаммері щось значить. Дивимося. Пронебійна граната. Бойова трясця. Прокляття. Прокляття від тарабанів. Скинь карту армія, якщо в тебе більше, ніж одна армія, вибери, яку скинути. Якщо не маєш армії, втрачаєш рівень. Клас. Червоний терор. Це є монстр 12-го рівня. Серчаний жах. Ну, термінологія каже, це хіба фанати Вархаммера можуть пояснити. Ну, дивимося, що ж у нас в колоді скарбів. Шокова граната, бластер самопал, шахрайський кубик. Це наш улюблений кубик. Прикольно, лазерна гармата. Видали свої дані з імперських архівів. Арти тут знов коваліка. Вони дуже гарні. Чому на броня? Я думаю, що я повибираю якісь фотографії, поставляю вам, щоб ви подивилися. Ну, прикольно. Реально прикольно. Як каже Стів Джексон, що всі манчки не можна між собою мішати, але все ж таки сорочка видасть вам, з якої колоди гра, з якої колоди карта. Освячена граната. Вона мені нагадує цю з Вормсів, якщо пам'ятаєте, там була теж. Супер граната свята. Силовий кіготь. Загалом тут стандартний набір, 168 карток, кубик, правила, оформлення. Цікавий такий колір Space Marine в синій. Мабуть, багато хто з вас запитає, що таке саме слово Munchkin. Згідно з енциклопедії RPG Fandom, Munchkinism – це є прагнення гравця перемогти в рольовій грі, стати найсильнішим, найбільш прокаченішим, найбити найбільше мобів, перемогти всіх і знищити, стерти з лиця землі. Саму гру Munchkin придумав Стів Джексон, такий доволі спірний автор настільних ігор, який випустив гру Illuminata, з якою дуже багато карточок справдилося в майбутньому. Він вигадав Munchkin десь на початку 2000-х років, і, власне, Munchkin — це була гра-відповідь D&D, тобто це така жартівлива рольова гра. Власне, Munchkin — механіка дуже проста. Ваша
мета. Вибиваючи колоду дверей, відкриваючи верхню карту, якщо там монстр, ви з ним б'єтеся, він має певні скарби, ви отримуєте ці скарби, прокачуєте свій рівень, і мета – дійти до 10-го рівня. Та? Ну, через те, що в Манчкіна доволі прості правила, вона стала дуже популярна у всьому світі, і Стів Джексон вирішив, чому б не доїти цю корову, яка несе золоті яйця, і вирішив випустити супер багато доповнень до базового Манчкіна, потім окремі версії Манчкіна. Я знаю Манчкін Ктулху, Манчкін Вархаммер, Манчкін якось там про Нінз, щось, Нінзефу, якось так. Потім, ну, просто всі сеттинги, які можна було натягнути на настільну гру Манчкін, Стів Джексон натягував і заробляв купу грошей і собі всесвітню славу, так би мовити. Я тут щойно перебігся по колоді карт і так помітив, що в нас є раси, які тут називаються в Манчкіні Вархаммері арміями. Отже, ми маємо ультрамаринів, я по фоткою поставляю, тиранідів, аелдарі, орк і вартові смерті та некронів. У мене друзі, які є фанатами Вархаммера, вони грають за тиранідів, є один за орків, за ельдарів, це, мабуть, аелдарі вони тут називаються, і некрони. Також я знайшов дві смішні карточки. Одна – це придбай 101-й відтінок чорного, я сфоткою ставлю. А друга – це туман війни. А на цьому, мабуть, все. З вами був Ростик, і я відкривав для вас Манчкін Вархаммер 40 000. Па-па!